Привіт! Це моя лагуна. А це ще одна лагуна. Точніше, половина лагуни. І я хочу почати ще один проєкт, який буде називатися Продам півмашини на запчастини. Тож, так, маю ще один проєкт. При тому, що Audi і авто за крипту ще в процесі. До речі, по Audi. По ній дуже активно зараз шукаються комплектуючі, причому шукаються вони по Європі, по Британії і по Штатам. Вони дуже рідкі і дуже багато коштують. Ну і знайти їх реально важко, тому що все ж таки 83-й рік. По автомобілю за крипту, я сподіваюся, він вже добігає свого логічного кінця. Я просто не дуже сильно все це афішую зараз. Тому вирішив зайнятися ще одним проєктом. Я вважаю, що ти чув, що якщо продати автомобіль по запчастинам, то це вийде, начебто навіть в рази дорожче, ніж просто продати автомобіль. І мені стало цікаво, а наскільки ж це буде дорожче, скільки це займе часу, і скільки часу я на це витрачу, і скільки зусиль на це потрібно. Чому саме півмашини, гадаю, зараз ти зрозумів. Тому що ця лагуна потрапила у ДТП. Причому у ДТП із рамним позашляховиком Toyota Land Cruiser. Звичайно, всі живі і, що головне, цілі і не ушкоджені. Тобто безпека лагуни спрацювала на всі 100%. І я вважаю, що результат із рамним позашляховиком просто класний. Недаремно лагуна отримала 5 зірок по Euro NCAP. До речі, той Land Cruiser виїхав на зустрічку. Ну і все це тягнеться вже аж до зими, бо на початку водій Land Cruiser казав одне, а зараз вже нічого не пам'ятає і не хоче робити. Але гадаю, там все складеться добре. Тож маю половину лагуни. Щодо домовленостей із власником лагуни. Ми домовились наступним чином. Перші деталі, які я продаю, йдуть на те, щоб він отримав ту суму, яку він хотів за свій автомобіль. Далі, все, що буде більше, а воно має так бути, воно буде ділитися на 3 частини. Перша частина піде власнику, друга частина піде на Сили оборони України, а третя частина піде мені за мою роботу. Чому б ні? Ну і перше, з чим я стикнувся, це наявність великої кількості скла у автомобілі. Коли я перший раз туди заліз для того, щоб просто зробити кілька фото і відео, у мене було кілька порізів на руках, і мені довелося брати пилотяг і вичищати салон від скла для того, щоб просто хоча б спокійно зробити кілька фотографій. І це тільки перша частина. Далі я гадав, що зробити фотографії і викласти їх в інтернет буде достатньо для того, щоб продати. Але не все так просто. І продажі не пішли. Тому мені довелося знімати всі запчастини, причому знімати обережно, щоб нічого не пошкодити, для того, щоб окремо їх викладати. І після цього продажі пішли набагато краще. Але знову ж таки, всі деталі потрібно зняти так, щоб не пошкодити їх. Потрібно розуміти, як ця деталь знімається, як вона функціонує і як краще її зняти, чи розібрати той чи інший вузол. Іноді інформації недостатньо і доводиться прикладати суттєві фізичні зусилля, які приводять, звичайно, до таких невеличких травм. Тобто порізи, десь вдарився, десь ще об щось обдерся, і це вже стало нормальним для мене. Іноді це дуже важка робота. Сьогодні знімав стартер, і це в мене зайняло приблизно 2 години. Чому так багато? Там всього 2 болти, але через пошкодження автомобіля дуже важко було до них дістатися. Довелося зняти дуже багато пластику, дуже багато електронної частини. І так, стартер 2 години. Дуже важко. Тож, що маємо на кінець, скажімо так, першої серії? Я не думав, що розбирати автомобіль настільки важко. Особливо після ДТП дуже багато попередньої роботи потрібно зробити перед тим, як щось зняти. Плюс передня частина автомобіля пошкоджена, тому робота у підкапотному просторі займає набагато більше часу,
ніж на, скажімо так, цілому автомобілі. Автомобіль знаходиться в іншій частині міста, і добиратися до нього не дуже зручно, тому буваю я там, на жаль, тільки раз на тиждень, але тим не менш знімаю, розбираю те, що питають, те, що розумію, що потрібно. Але тим не менш, це цікаво. Мені все ще цікаво, яка буде фінальна ціна за півавтомобіля. Ну, подивимось. Дякую тобі, що дивишся. Буду вдячний за лайк під цим відео. Це для мене як підтримка. І дякую, що дивишся мій канал.